фото, так ішти люфта, Донецьк, Гани, Білоруси, Гани, які ще райони, говорив? Що? Перейшли границю. С Крымом, граница с Крымом на Донбассе и со стороны со всей стороны России и Белоруссии, кроме Волынской области. Нока в этом не Волынь. Волынь, а ці нока люфта по гілотер Гане Русісе Куфіре Москвит, ир не кричи просто. Гане Русісе Куфірі Декама Україна. А то шкойтен куфирите Украина с гати гилотр гане куфирит эрусисе Донецк гане Беларусь лет гилотр куне еме ма Русия а перандай а та шифилой кё люфтай мас не Киев ка в декор га ракета. Тані бурісадок нока автобуса дері Молдові. Та ще пресим ємене стасіон і автобусит на Одеса. Там і тані пресим буріка вла, дека макіна. Пресим тулем та гіфтані макіна. Ма фамілія ті. Лети школим дері куфірі. Молдові. Лопістай Румані. Ті дугат тенмар нева. Га, а не Європас. Чеконим, та ще нок ми те тема сен. Хочеш лежати? Вони по всім вікам. Що тебе нести, да? Ділять вони до тефлери, уж треті тефлери. Що ми інтересанти, не тені ульмини і ктині автобус. Боти гіфти, боти кетани, а снінок фоль перекати ситуація, в цьому імі бурі. А ю філої тифот після тої мамуа перекати ситуація, чи кемі кету, і Україна, перлюфта. А боти кетани, кани фріки, а снінок залагіт, менар'ятер перекати ситуація, чи їта шишкон, дека люфта, дека га, куфірат е Білорусі, е Україна, куфірат. Житомир, Чернігов, як то Анна Гілодер, а філою люфта, то шкотін Українас по Росіс, що старатись Росіси, по Українас, бани Мошкони не Київ, Мошкони не Одеса, Мошкани не читати, тим була. Кьою філою люфта не пейсора. Не, але є, але шкони не стаціони, і що шуми ембушер руга макінат, але є мені Одеса. Першим дете Мадялін, он та нішкой, га районі, то не районі Одеси. Шкони, ска проблем, бо ти шкони не пуни, а синок. Нок кешено, но зитат аздикун. А та ни школа ни астасиони. Постайне думати школам. Котуму Африку фірат яни га, а не Молдові, Румані. Юр, проверяй, що там з сторони Румунії, що происходит? Я проверяю. Ні, яка ситуація на границі? В інтернеті просто промонітор, пожалуйста. Міфальні, та ще фоль мабурі, ти п'юш ти ситуаціоні, ні. А не Молдові, Румані, ніхто куфірат. У нас шкоди маті, ногани полон, такі шкруті енергії, ті не коментарі. Сапси ж ти мільярд та не вали, хто ж ти муафер. Але Росія, шонга, а не Білорусі ти куфірит. Га Еверію. Мос монти едет, а то би никто дека ракета те люфтурува, суне дека люфтурува ракета. Но дека што се дуга шипе, по онди дека онди джова ганим гести, никатеро се не песе ора ди хере. И пари хере, три хере, постајкиш. Насенно киш,
Un tas būrin grīgo. Pēc tā ir ģūti hēri. Ale būri sāpo, iš tu štarāk parendēt sāpo po kajāne rakietā. Parendēt šakonam, čia atbūnāt pēc tā ir. Pone nēnai būrit, iš tu prāna neva, a jūs kontā vlāji būrit, tak atietik tu ne Ukraini, по тоа постојат гаше што тоа органи не атлоргогани не Молдови по не андагеми мадјален ун дјали лабури од дален од дал на од андагеми ле од шконим никофир ле од шконим перендају лутам шкруни кушат тоа не лека лека интернет шкруни кушат едни не Румани не Молдови кушменте втесе нева А постоја менте, он мендоја бидаг менте со шконам не осе не джомани, сепсе му агроаш крујци адресен, са акурат шконеш га ане куфирит, та телефонуј муа, ат ле суј кују јене. Постоја ти амбаја мај, от кет интернет, от мент амбаја мајува линија, В этом тедине такой, это шишко не Молдавин, Румынии, але шкруник, адресен кушмент и втесен эваку, сепсе ноками, мавати, дощим я сцен. В этом духе ты, наркотушко нам дэри куфирят. В моя рамора в этом буке, в уи, але, але, но катетер, сепсе, а с ним их дины, так, кетет, так, цель ситуата. Окей. Паліміндерой шум протидійсти. Перші деці, то є мені автобус. Тане де клюв та шкон філою Гаани і Білорус. Але філою дека хто пушка тка не Київ. Тане так приїхали Одеса, Харків. Потім ні тане москені мрак, прідні, а його тане так їхати та чи тобині. Он ног прес. Таксист, таксі, дуже шум-шум ринти мариш. Ног приджіджен. Та ні, думати, що воно не куфірі. По в этом дугати Гати погугати в этом пер макина, сепсаминка, мошко на ці таксі. Берандає чтоним, вход, і ще хап і хап руга, ціле чконим. Бачили Ан. Першим дейці. Люфта у ніс, не Київ. Он тащим ліло мадяль. Ка куде ктесе дек втесен мо алане мо адреса ни джемани а име у пногде ногде от пноне банкет ног име нели шитур емри ишти я стран юнион а што менте дргоени он это шиларгоген ям шитар а нели супер кюшкругет ни фейсбук а што ле ям он официаль зуртаре Куфір от Яни Тембюлер, гілотер Українес, он ям нічин, ми шумен діяти, кілометрів га куфірі Молдові. Тане де катхапен куфір от партидісти пополі та Українес, слепо сперандай. Ляймі ми шпейт на целюлярін тонн.